На Хмельниччині перебував олімпійський десант. Титуловані спортсмени зустрілися із атлетами-початківцями та взяли участь у висаджуванні лісу. Епіцентр Подоляний городок після перемоги у черговому єврокубковому матчі готується до ігор у чемпіонаті України. Також у черговому випуску програми «Спортодайджест» розповімо про ребрендинг шкільної ліги. Вітаємо! Стартуємо! Понад 30 учасників Олімпійських ігор різних років впродовж 2 днів перебували на Хмельниччині. Завітали до нас, аби взяти участь в семінарі Асоціації олімпійців України. Його наша область приймала вперше. У рамках візиту учасники відвідали спортивні та вищі навчальні заклади, а на Кам'янеччині взяли участь у висаджуванні понад 1000 ялин. Після нашої області спортивна делегація вирушила на Вінниччину. Обговорити нагальні питання, поспілкуватися із юними спортсменами та висадити ліс. На Хмельниччину завітали олімпійці. Усього понад 30 титулованих спортсменів зустрілися у рамках семінару Асоціації олімпійців України. Ми вручаємо сертифікати Міжнародної асоціації олімпійців, відзнаки. Це наш статус. Це наш статус, і так як нас, скажімо, просвітили на загальному конгресі Всесвітньої асоціації олімпійців, що олімпійці мають право зараз підписувати підпис свій, коли підписують, писати «Олі». Це статус олімпійця, що ти був учасниками Олімпійських ігор. Володарями відзнак стали й спортсмени з Хмельницького, подружжя Романчуків, лижна акробатка Ольга Полюк, висловальники Дмитро Янчук, Сергій Нагорний, також борчиня Людмила Головченко, легкоатлетка Тетяна Загрійчук та гандболістка Лариса Заспа. Вперше в нас на Хмельниччині такий збір олімпійців, це епоха олімпійців. Це популяризація, це хочемо показати і показуємо, що хто такі спортсмени. Хто досягли, які досягли Олімпу. Олімпійці – це ті, хто на світовій арені, на найвищому рівні прославляють і піднімають прапор України. Всі мають нагоду послухати наш прекрасний гімн. На Хмельниччині ми підтримуємо спорт і максимально в подальшому будемо зосереджені на тому, щоб розвивати усі напрямки спортивної активності. Учасники семінару мали змогу першими побачити фільм про переможців та призерів Олімпіади у Парижі. У ньому інтерв'ю та відео з виступів і нагородження атлетів. Дуже хотілося показати найкращий результат, показати, що ми тренувалися і ми готові вигравати, і ми сильні. Під час засідання асоціації президентка Ніна Уманець розповіла, що російський агресор позбавив життя майже 500 атлетів і тренерів, знищив понад 1000 спортивних об'єктів в Україні. Спортивний одяг на військовий замінили більше 5000 атлетів. Спорт взагалі несе інформацію в світ. І коли це просто спортсмен щось сказав, це одна річ. А коли це асоціація олімпійців в обличчі цього спортсмена щось говорить, це набагато важливіше, це гучніше. Дуже приємно чути наших освічених, досвідчених спортсменів, які не бояться говорити. Не як росіяни, які там сидять мовчки. Наші спортсмени не сидять мовчки. Вони про це кричать, на весь світ кричать про нашу війну. У рамках візиту на Хмельниччину спортсмени висадили біля 2000 дерев на Кам'янеччині. Додамо, що старт традиції озеленення спортсмени дали у 2019 році. Такі екологічні акції від олімпійців кілька разів відбувалися на Івано-Франківщині та Львівщині. На Хмельниччині ініціювали вперше. У мене вже велика кількість посаджених мною дерев, і те, що ця кількість буде тільки збільшуватися, принаймні, то це ті речі, якими я точно буду пишатися. В Україні учасниками Олімпійських ігор є понад 3000 спортсменів. Ті, хто закінчили професійну кар'єру, переконані, що розвивати фізичну активність потрібно через масовість. Над цим і працюють під час інтерактиву з дітьми. Особливо сьогодні, коли дуже багато у нас негативних емоцій, страхів і всього,
спорт – це про емоцію позитивну. Що таке олімпізм? Яка місія? Стати олімпійцем – це не просто виграти якусь медаль або просто попасти на олімпійські події. Тобто це місія, яка потім продовжується з часом. Оте саме, що ми зараз сьогодні робимо, і те, про що ми сьогодні і в найближчі 2-3 дні будемо говорити і робити, це якраз про місію олімпізму, яка йде в маси до наступного покоління. Титуловані спортсмени взяли участь її в офіційному відкритті інформаційної стели. Нагадаємо, запрацювала вона напередодні церемонії старту ігор у Парижі у липні цьогоріч. На табло впродовж Олімпіади транслювалися виступи українських спортсменів, тут працювала й фан-зона. За словами голови відділення НОК у Хмельницькій області, така стела єдина на теренах України. Перша у Празі Людмила Уляновська з Ярмолинеччини пройшла 13 886 метрів чеським стадіоном. Змагання передбачало фіксування не фінішного часу атлетів, а те, яку відстань вони пройшли за годину. Серед жінок наша скороходка стадіоном подолала найбільше метрів. Серед чоловіків перемога була за спортсменом з Німеччини. За інформацією Федерації легкої атлетики України, Людмила Уляновська на празьких стартах тріумфує вже втретє. Другий матч проти Піарну і вдруге – перемога. ВК «Епіцентр Подоляний городок» упевнено крокує у черговий раунд Кубку виклику 2025. У матчі відповіді бізони поступились естонській команді лише у першій партії, усі наступні були за подолянами. Найрезультативнішим гравцем, як і в попередній грі, став блокуючий Олександр Коваль. На його рахунку – 15 очок. Тож 3-1 і підопічні Флавіо Гулінеллі готуються до ігор у рамках однієї 16-ї європейського старту. Зустрінуться на майданчику із болгарським клубом ЦСКА «Софія». Цього тижня стартує другий тур Суперліги з волейболу серед чоловічих команд, прийматиме його Городок. У суботу на майданчику зійдуться «Епіцентр Подоляни», збірна України «Ю-20» та «Епіцентр Подоляни». Цього ж дня гратиме команда з Хмельницького Поділля, протистоятиме гравцям Житичі Полісся. У неділю також відбудеться два матчі. «Епіцентр Подоляни» зійдеться з житомирянами, а «Епіцентр Подоляни» збірна України «Ю-20» мірятиметься силами з ВК «Поділля». Тим часом перший тур чемпіонату України у вищій лізі серед жіночих команд «Лишень» стартував. У ньому бере участь клуб з обласного центру – це Хмельницькі «Пантери». Останні розпочали новий ігровий сезон із перемоги. Із рахунком 3-0 її святкували у матчі проти гравчинь з Львівщини. А от у протистоянні із клубом «Волейбук» вирішила усе п'ята партія. І вона була на користь суперниць хмельничанок. У протистоянні із ВК «Медея», до слова, команда після тріумфу у першій лізі цьогоріч стала новачком у вищій, перевага була за нашими візаві. Тож 3-1 і в активі нашої команди за підсумками першого туру 4 очки. Стоїть завдання перемагати. У нас немає завдання в цьому році просто приймати участь. Нас це вже не цікавить. Того року ми втягувалися у вищу лігу, ми були перший рік. Теж були деякі нові гравці, були лідери, які на третьому, по-моєму, турі травмувались, потім заболіли. І нам було важко вже до кінця дотягнути, щоб попасти в призи. Ми з цим змирились, ми спробували, ми зрозуміли, що нам не вистачає, і через те в цьому році ми оновили трохи склад і розуміємо, що є багато роботи над помилками. Цей тур нам допоміг в цьому. Були втомлені після другої гри, бо була команда по волейбук. Це команда, з якою ми боремось кожного. Ми в першій лізі. В нас, ну, не знаю чому, але в нас отак щось сталося, що ми з чернівецькою командою постійно у нас дербі. Ми то виграємо, то програємо один в одного. І цього тура нічого не змінилося. Ми налаштовували, що вони, що ми один на одного. Гра був бій. Був бій 2 години 40 хвилин, і поступитися ніхто не хотів. Була дуже класна гра, нам всім прям сподобалось. Да, ми програли в п'ятій партії там 15-13. Ми розуміємо, що ми наробили своїх дуже багато помилок, але і команда теж була достойна, вони теж гарно показали свою гру. Нічого, це тільки перший тур. Лава запасних хмельницьких «Пантер» оновилася майже на 100%. Зміни відбулись і у тренерському штабі. Головний тренер команди – екс-гравець-виконуватор Григорій Колесник, помічник коуча Роман Гаврилюк.
У черговому турі хмельницькі пантери прийматимуть суперниць вдома, тож у листопаді чекають на місцевого вболівальника, а відтак на підтримку. Загалом у вищій лізі у новому сезоні бере участь 14 колективів. Дві гравчині з команди «Хмельницькі пантери» Віта Загрубська та Зорислава Пивовар напередодні взяли участь у чемпіонаті світу з пляжного волейболу. Змагалися у категорії «Мастерс», а саме серед спортсменок 34-39 років. В чемпіонаті світу було заявлено 33 країни. Ми змагалися з хорватками, з чешками, з Казахстаном і словенцями. Всі ігри були цікаві. Скажу, що були ми так на голову, на дві голови вищі в майстерності. Ось з чешками, коли ми грали вже в півфінальну гру, була дуже важка гра. Була гра з трьох партій. В третій партії ми зробили колосальний камбек, тому що ті, хто за нас вболівав, вони казали, реально показали характер, і ми розуміємо. Тому що в третій партії, коли партія грається до 15-ти, і ми 14-11 програвали, тут, казалось би, вже команді з Чехії все, вже півфінал в них в руках, і все добре, все. Але не так сталося, як гадалося. Ми просто взяли волю в кулак, і наша фраза «Корона» з Зоряною, вона зіграє з нами вже третій раз отаку веселу штуку. Я йду на подачу і кажу до Зоряни: «Зорян, у нас один шанс». І ми цим шансом скористались. Вже у фіналі хмельничанки зустрілися із минулорічними чемпіонками, волейболістками зі Словаччини. За підсумками змагання стали наші дівчата срібними. Разом зі стартом на чемпіонаті світу спортсменки оголосили про старт благодійного збору на потреби захисників. Мета – 350 тисяч гривень. Звертаюся до всіх небайдужих, до всіх, хто хоче долучитись і хто має бажання. Це не говориться про колосальні суми, це говориться про стабільний донат кожного дня. Я кажу 20 гривень, ви навіть не замітите, що у вас їх не було. Але їх можна перекинути. Вони нам дуже багато чого додають до нашого збору. І збір відкритий на два авто, на Mavic, на Екофло. Хлопці чекають. І ми кожного дня стараємося долучати людей. У домашніх стінах перемогли, на виїзді поступилися. Команди з Хмельницького відіграли стартові матчі у рамках другого попереднього етапу розіграшу Кубку України з футзалу. «Хелпікс» на рідному майданчику приймав клуб «Яско» з Вінниці. Останній поступився із розгромним результатом на табло – 7-0 на користь підопічних Віталія Розпочинюка. А от команда «Урбан» була близька до нічиєї. У Києві наші гравці зустрілися із місцевим «Діректом». Та все ж під завісу матчу поступилися суперникам 4-3. У складі хмельницької команди відзначились капітан Дмитро Сорока, оформив дубль, також Олег Чайка. У ці вихідні відбудуться матчі-відповіді. Три з трьох. БК Хмельницький упевнено стартував в чемпіонаті України у вищій лізі. Підопічні Гани Шликової здолали столичний «Селфмейд Фрідом», збірну міста Києва та БК Вінницю. Гра із останньою закінчилася із найменшим відривом – 65-62. В першу чергу ставимо завдання завжди вигравати. Можливо, хотілося б трошки краще другу-третю гру зіграти, тому що на третій грі сил вже було мало. Але ми будемо розглядати, будемо дивитися, будемо виправляти помилки, які були, і рухатись далі. Поки Хмельницький зазнав великих змін, починаючи зі складу, майже 60% складу було змінено. У нас є в цьому році трошки гравців, які грали того року в суперлізі, а також є гравець, який грав у вищій лізі, але розпочинав сезон в суперлізі того року. Ми стали трошки доросліші. Якщо того року був більше акцент на молодь, то цього року є у нас двоє людей старшого віку, що додало нам більше впевненості, напевне, в грі. І на це ми і будемо акцентувати далі увагу у всіх наступних іграх. Перший ігровий тиждень регулярного чемпіонату пройшов без поразок і для команди з Кам'янця-Подільського «Дідібао». Черговий тур відбудеться на початку листопада у Хмельницькому.
Найчисельніший в Україні. У Хмельницькому розпочався відкритий чемпіонат Хмельницького з футзалу. Змагаються аматорські команди. На старт наразі вийшло 64 колективи. Також ще триває прийом заявок від майбутніх учасників, які боротимуться за нагороди у дивізіоні 5. Далі розповімо детальніше. Спорткомплекс на Зарічанській приймав команди дивізіону 1. Матч між «Динамо ГУНП» та «Сокіл-2» відкрив новий ігровий футзальний сезон. І якщо гравці першої фактично є незмінними призерами старту, то юні «Соколята» дебютують в найелітнішому дивізіоні. Перевага у матчі була за гравцями «Динамо» ГУНП. Закінчився матч із рахунком 6-2 на їхню користь. Хочу сказати, що хороша команда «Сокіл». Може, їм трошки не вистачило досвіду. Ми налаштовувались на гру, віддались повністю, я рахую, і за рахунок цього перемогли. Завжди плануємо стати першими, стараємося, подивимося, як цього року. Вже маємо бути перші цього року, бо завжди фіналісти, трошки нам чогось не вистачає. Проаналізуємо помилки і цього року, я думаю, першим будемо. Преміум-ліга з футзалу в 4 дивізіонах цього сезону об'єднала 64 команди. У 5-му клуби розпочнуть боротьбу через 2 тижні. Багато команд об'єдналися, бачимо нові обличчя. На жаль, такі складні часи, що когось ми не можемо побачити з усіх відомих причин, але також тішимося, що у нас є команди, які складаються з тих людей, які боронять нас, і це теж соціальна складова, що теж дуже важливо в наш час. Представлені команди не лише з міста Хмельницького, представлені і інші населені пункти нашої області, це і Кам'янець-Подільський, і Старокостянтинів, та інші. Також хочу зазначити, що вже не один рік преміум-ліга з футзалу є найчисельнішим спортивним проєктом в Україні. Напередодні чемпіонату асоціація оприлюднила нові рекомендації FIFA щодо правил гри у футзал. Зокрема, стосуються вони спілкування спортсменів із арбітрами. Футзал іде вперед, і також за ним мають йти нововведення. Не можна грати по правилам, які були придумані 10 років назад. Головне нововведення – це стосунки між арбітрами і командами, а саме гравцями. В цих нововведеннях, на мою думку, поліпшили взаємовідносини, тому що дозволили розмовляти з арбітрами, ставити запитання чи просити яких пояснень тільки капітану команди. Це не говорить зовсім про те, що ніхто з гравців не може підійти і щось запитати. Але форма цього питання має бути дуже і дуже ввічлива. Якщо це звернення буде некоректне, агресивне і, не дай Боже, з образою, то це обов'язково буде покарання. Триватиме преміум-ліга з футзалу до середини березня 2025 року. Після гри із Минаєм оголосив про свою відставку. Віталій Костишин зробив оголошення у своєму післяматчевому коментарі. Нагадаємо, що суперника футбольний клуб «Поділля» приймав вдома 19 жовтня. До 18-ї хвилини команди не забували. Потім відзначився гравець Миная Артур Ременяк. Його гол став єдиним у поєдинку. Відтак 0-1 і 3 бали до свого активу записує клуб «Закарпаття». Додамо, що вересневий матч першого кола чемпіонату України між цими командами закінчився безгольовою нічиєю. Післяматчевий коментар головного тренера ФК «Поділля» Віталія Костишина становив майже 4 хвилини. Подаємо його уривок. Багато буває браку в простих ситуаціях, багато непорозумінь. Знову ж, десь на протязі стількох років нічого нам вдавалося зробити більш-менш зіграну команду. Все, ну, знову ж очередний зміна, скажімо, гравців без літніх зборів було важко підготовити команду. Десь ми з цим не впоралися. І зараз, напевно, вже прийшов час подавати відставку. На чому я буду наголошувати, тому що 2 поразки поспіль домашні, це не ніколи не входило, взагалі недопустимо, скажімо так. Не привели ми до всіх, не хватило часу нам до всіх гравців привити цю хімію в нашого футбольного клубу «Поділля», як потрібно грати вдома, як потрібно
відноситись до нашого рідного стадіону, до міста Хмельницького, до наших болівальників. Десь нам не хватило. Багато факторів. В чому? Чому ми не готові? Ну, все одно вина головного тренера, тому і буде справедливо знову ж піти. Клубу, футбольному клубу Поділля потрібні нові, я думаю, емоції, нові, скажімо, люди, щоб клуб двигався далі. Станом на ранок вівторка у клубі повідомили, що заяву коуча щодо відставки не було розглянуто. Нагадаємо, у серпні цьогоріч Віталій Костишин на посаді головного тренера клубу відзначив 7-му річницю. Додамо, що 13-й тур чемпіонату України в першій лізі не приніс перемоги жодній команді з Хмельниччини. Епіцентр Кам'янець-Подільський розписав мурову із Металістом, а волочиський агробізнес мінімально поступився Прикарпаттю. Для підопічних Олександра Чижевського це друга поспіль поразка у чемпіонаті. Це, напевно, одна з найкращих ігор у нас домашніх за весь час в плані гри. Але, як навіть говорять, ліпше гірше грати і вигравати. Але якщо брати для майбутнього, я десь, напевно, більше схиляюся до того, щоб футболісти росли. І треба грати в футбол, показувати комбінаційний футбол, щоб думка була. Да, десь нам не вийшло забити м'яч, пропустили 11-метровий. І, в принципі, більше нічого не було в Франківському. Але, ще раз повторюся, це повна перевага було на нашій стороні, але, на жаль, на табло 0-1 і Прикарпаття їде з очками, ми лишилися без. Агробізнес у 14-му турі не гратиме. Епіцентр 26 жовтня вирушить у Чернівці. Поділля цієї неділі зустрінеться із Прикарпаттям. Гра на виїзді. Третій старт у рамках Хмельницької шкільної ліги. Змагання з міні-футболу серед дівочих команд продовжило серію спортивних батлів між закладами загальної середньої освіти громади. У ньому бере участь 14 колективів, визначать переможниць у двох категоріях. Детальніше про старт та ребрендинг шкільної ліги розповімо далі. На полі зі штучним покриттям дівочі збірні 6-9 класів. Це одна із категорій, що бере участь у старті. У Хмельницькій шкільній лізі з міні-футболу також змагаються учениці 10-11 класів. Усього 140 футболісток-школярок. Зараз міряються силами збірні гімназії номер 21 та ЗОШ номер 12. В обидвох капітанки – Софії. Перші мають безпрограшну серію, їхні суперниці вже відчували гіркоту поразки. Та попри все, футболістки зізнаються, долучилися до старту, аби відчути нові емоції. Ми стараємося бути одною командою, ми підтримуємо один одного і в нас дуже все добре виходить. Також нас тренує наш вчитель з фізкультури. Нам все дуже подобається, ми просто стараємося підтримувати один одного, якщо щось не виходить, ми просто стараємося йти далі. Ми граємо для задоволення, ми граємо для себе. Я пам'ятаю, як я ще був в ДЮСША номер один в 5 років, і мені мама подарила м'яч і 40-ножки, я дуже була рада, і я була потім капітаном, я не знала, що так вийде, і я по всіх командах капітан. Коли ми перший раз друг друга побачили, ми думали, що не подружимось навіть, ніяк. Потім перша гра, і ми вже подружилися там, і ми потім допомагали друг другу там. По футболу 7 команд на 3 види спорту на Хмельницьку шкільну лігу виставив Копистинський НВК. Тут, кажуть, вже формують склад команди на волейбол та легку атлетику. Ви собі не уявляєте, який колективізм від того, що діти їздять на змагання. Вони з таким захопленням, і кожен хоче себе проявити. І це надзвичайно класно, що проводять настільки багато змагань. Діти стараються, принаймні, хочуть, оченята горять. Хмельницька шкільна ліга – це трансформація минулорічних стартів під назвою «School of Champions» та учнівської ліги. Окрім нової назви, місцевий спортивний проєкт поповнився новими видами спорту.
цьому році шкільна ліга охоплює 11 видів спорту. Добавились нові трошки більше, ніж в минулому році. Переважна більшість – це ігрові види спорту, і лише три види – це є індивідуальні види спорту. Планується охопити понад 4 тисячі учнів загалом по шкільній лізі з усіх видів спорту. Минулий рік зацікавив всіх, і в цьому році дійсно іде боротьба, іде азарт, і кожна команда хоче виграти. Ми узагальнили всі види спорту, ми за те, щоб виглядати сучасно, молодіжно, і ми підійшли творчо до цього. Ми зробили новий логотип, щоб всі в місті відразу розуміли і бачили асоціацію, що ось саме це є шкільна Хмельницька ліга. Ми транслюємо в соціальних мережах відео, щоб кожен міг побачити якісь моменти з гри. Діти дуже фанатіють від того, коли ти їх знімаєш. Ми створили YouTube-канал, де також висвітлюємо цю інформацію. У нас є TikTok, на кожній нашій платформі різна інформація в різному форматі. Даємо дітям стимул, бо вони тоді намагаються і краще грати, краще якось себе поводити в такому форматі. Також ми багато фотографуємо, батькам це дуже цікаво. Цьогоріч Хмельницька шкільна ліга стартувала з футболу серед юнацьких команд. Паралельно тривають баталії з міні-футболу серед дівочих збірних. А от перший раунд баскетболу 3-3 вже позаду. Дуже багато ігор на кожну команду, часу вистачає. На маленьких майданчиках грають по 15 хвилин, на більших майданчиках грають по 20 хвилин тайм. Наймолодші зараз – це 2016 рік, який грає за 14-15, це діти в третьому класі. А найстарші – це 2008, деякі види спорту – навіть 2007, там буквально, і це 11 клас. Тобто від 3 до 11 класу діти грають в всіх видах спорту. Команди Смольницької ОТГ, Олешинська гімназія, Давидковецька, Копистинська НВК, багато команд, які входять до складу ОТГ, також приїжджають і змагаються в всіх видах спорту. Ми за гендерну рівність, ми до кожного виду спорту намагаємося включати також і дівчат, дівочі команди, тому що дівчата нічим не гірші від хлопців. Хмельницька шкільна ліга триватиме до кінця навчального року. Тим часом ще у 2024-му учнівські команди стартуватимуть, зокрема, у регбі-5, волейболі та баскетболі. Додамо, що вчора визначились команди. Бронзові призерки шкільної ліги з міні-футболу у категорії 6-9 класи. Третю сходинку посіли учениці гімназії номер 21. 10-11 класи – гравчині зі збірної Копистинського НВК. У футболі серед юнацьких команд володарі бронзових нагород стануть відомі завтра, а от власників перших-других місць – у четвер. Тоді відбудеться і нагородження учасників Хмельницької шкільної ліги з футболу та міні-футболу. Таким спортдайджест був цього разу. Завершить програму відео з передматчевої розминки президента Української асоціації футболу Андрія Шевченка. Він на полі зустрівся разом із футболістами Кака, Луїшем Фігу та Рівалду. Передувало тренування матчу за участю легенд футболу у Сеулі. Дякуємо, що залишаєтесь на спортивній хвилі.